Всім привіт! У мене в руках новиночка від компанії KDC та бренду Brainstorm. В нас з'являються нові налобні ліхтарики, і у мене це єдиноріг з світловими та звуковими ефектами, і для роботи його потрібно буде обов'язково дві батареєчки типу 3А, які не входять до комплекту, але це написано ось з боку нашого пакування. Чудова іграшка для діток старше 3 років, з якою їм буде не страшно. Вони зможуть читати, тому що наш ліхтарик має 2 різних нахили. Зараз подивимося, як він виглядає насправді. А ось і сам казковий єдиноріг. Він білого кольору, має 2 кнопочки справа, зліва. Кожна з них відповідає за звук або за освітлення. Має ось такий от класний ремінець. Він тягнеться, тобто він прорезинений, тому ідеально підійде на будь-яку голівку дитини. Напевно, це буде дівчинка, тому що єдинороги і рожевий колір – це більше дівчача тема. Кут нахилу єдинорога змінюється просто ручками, ось таким чином. І тут заховані батареєчки, 2, як я вже казала, типу 3А. Їх, до речі, ставить може дорослий, а от далі все просто для дитини, тому що ось тут на цій кнопочці у нас звуки, а тут вмикається ліхтарик. Він, до речі, дуже яскравий, зараз треба перевірити його ще й у темряві. Ну що, перевіримо, яке світло дає наш казковий єдиноріг. І воно достатньо класне, яскраве. Тобто попереду себе точно буде все видно, якщо навіть вимкнули світло і в темряві дитині самій страшно ходити. Коли вона захоче читати, то книжечку буде дуже класно видно. І освітлювати буде всі літери якоїсь класної казки на ніч. Отже, чарівний єдиноріг – крутий подарунок для будь-якої дитини, яка любить читати казки на ніч і буде не боятися темряви під час відключень світла, тому що єдиноріг буде завжди з нею поряд.